Євгенії Олександрівні 80. Лише нещодавно вона вийшла на заслужений відпочинок. За плечима 60 років учительського стажу. Жінка переконана, змогла так довго працювати, бо намагалась дотримуватись здорового способу життя. А сили та наснаги до роботи їй надавали звичайні вівсяні плестівці, які вона вживала на сніданок протягом років. А виготовляються пластівці в Україні. Виробничі комплекси з зернових культур та продуктів розташований на Чернігівщині, на площі близько 7 гектарів. Завод розпочав свою роботу не так давно, у травні 2018-го. Проте стрімко зарекомендував себе не лише на українському ринку, але й за кордоном. Зроблено в Україні покаже, як зі звичайної зернини вівса народжується пластівець. Сьогодні у програмі територія сучасної України стала місцем окультурювання вівса ще за 2500 років до нашої ери. На величезному заводі, який розташований у 4-поверховій будівлі, працює лише 3 людини. Мільйон кілограмів пластівців на місяць, які країни споживають продукт українського виробництва. Вирощування вівса як зернової культури почалося близько 2500 років до нашої ери. Археологи вважають, що місцем окультурювання вівса була територія сучасної України. Цікаво, як у давнину, так і в наші дні 95% вівса вирощується для годівлі тварин або як технічна культура, і лише 5% для людського споживання. Для України підприємство зроблення пластівців – справжня гордість, адже завод побудований на залучені кошти вітчизняних інвесторів, а це понад 200 мільйонів гривень. Крім того, на виробництві використовується українська сировина. Завод може обробляти кілька культур – овес, пшеницю, жито та ячмінь. Також тут виробляються пластівці із крупи кукурудзи, гречки та рису. Підприємство оснащене сучасним швейцарським обладнанням, а це більше 70 станків та допоміжними лініями від українського виробника. Загалом на підприємстві працює близько 100 осіб. Серед них – різноробочі, інженери, адміністрація та фасувальники. Що стосується безпосереднього етапу виробництва пластівців, тут практично не задіяна людська праця. У це складно повірити, але ось на цьому величезному заводі, який розташований у 4-поверховій будівлі, увесь процес налаштовано автоматично. У зміну тут працює лише 3 працівників – інженер-технолог, диспетчер та механік. Система автоматизації конвейерної лінії створена для того, аби мінімізувати людський фактор на виробництві. Адже пластівці – це харчовий продукт. Тут діє жорстка система контролю. Якщо виникає потреба зайти на виробничі дільниці, слід вдягати спеціальний одяг – халат, шапочку, маску, рукавички та бахіли. Руки слід обробити спеціальним розчином. На усіх дільницях охайно та чисто. Практично усе зерно, яке потрапляє на підприємство, зберігається у закритих бункерах. На перший погляд не скажеш, що це, власне, млин. Хоча усе навколо гуде, стукає та свистить, залишків від обробки зерна мучного пилу практично немає. Спеціальні машини для очищення повітря, так звані аспіраційні системи, які розташовані на кожному поверсі, створені для того, аби прибирати дрібний пил. Таким чином підприємство працює за найсучаснішими європейськими стандартами та не забруднює навколишнє середовище. Технологічний процес виробництва вівсяних пластівців проходить кілька етапів на сучасних станках, які мають досить оригінальні назви. Спочатку зерно надходить з елеватора у бункери, звідки і починається його очищення. На магнітному сепараторі проходить контроль на металодоміжки, аби зайві предмети випадково не потрапили до готової продукції. Згодом на спеціальному циркуляційному станку очищується від дрібних та легких домішок. На очищувачі зерна відбираються дрібні зерна, які непридатні для виробництва пластівців. Каменевідбірник очищує та відбирає мінеральні домішки, каміння. А такий станок, як ультратрієр, калібрує зерна за довжиною. Далі зерно потрапляє у накопичувальний бункер. Тут відбувається процес лущення та шліфування вівса. Машина для лущення відділяє лушпиння, але так, щоб водночас не пошкодити сам продукт. Згодом циркулярний тарар видаляє її. Далі оббивальна машина здійснює механічне додаткове лущення, а так звана падді-машина відділяє лущене зерно від нелущеного. Це робиться для того, аби у готовому продукті не було зерна із плівочкою.
Потім барабанний сортувальник відокремлює нелущене зерно. Подальші процеси називаються гідротермічна обробка ГТО. Лущене зерно через ваги потрапляє до пропарювача. Завдяки цьому процесу пластівці не потребують додаткової тривалої термічної обробки. Скажімо, звичайні крупи слід варити до півгодини при температурі 100 градусів Цельсія. А пластівці цього підприємства можна просто залити холодним йогуртом, додати фрукти і отримуємо готовий сніданок. Або ж заливаємо гарячою водою всього на 3 хвилини, і страва готова. При такій мінімальній термічній обробці корисні речовини не втрачаються. Максимально зберігаються мікроелементи, які містяться у первинному зерні, а також збільшується термін придатності до споживання. Під час виробництва пластівців зерно дуже швидко нагрівається та обробляється паром, через що стає вологим. Згодом відправляється конвеєром до сушарки, де проходить теплову обробку. Тут можна побачити, як зернинки стрибають під склом, сушаться та охолоджуються. Далі станок «Ультратрієр» відбирає биті ядра від цілих, а барабанний сортувальник розподіляє зерна у відповідні бункери. Після цих процесів починається нарізка зерна. Спочатку це відбувається на барабанній крупорізці. Потім на так званому розсійнику зернини просіваються та сортуються за розмірами. А «Ультратрієр» калібрує зерна за довжиною. Далі овес потрапляє до накопичувального бункера, аби пройти наступний процес – плющення. Власне, тут відбувається те, завдяки чому зернина стає тоненькою та продовгуватою, такою, як ми звикли бачити її у запакованих коробках. Аспіраційний канал відбирає дрібні домішки та відправляє зерно на повторне пропарювання. Слід зауважити, що підприємство має власну артезіанську свердловину, вода з якої після додаткової очистки використовується для пропарювання пластівців. Плющильний станок стискає зернину між двома валами. На цьому процесі суперматематична точність, адже товщина майбутніх пластівців, які проходять процес плющення, має бути однаковою. Обладнання підприємства дозволяє випускати пластівці товщиною від 0,3 мм. Після цього процесу сплюснена зернина нагрівається. Отож, її потрібно охолодити. Це відбувається на спеціальній сушарці. Згодом спеціальний сепаратор відділяє биті пластівці та видаляє їх із конвейерної лінії. Відходи спрямовуються у відповідний бункер, а готові до вживання пластівці – на ділянку фасування. А тут розташована диспетчерська. Оператор дільниці називає її серцем заводу. Адже звідси, за допомогою комп'ютера та кількох кнопок, власне, запускаються усі технологічні процеси виробництва пластівців. Якщо на одній із дільниць стається аварійна ситуація, оператор одразу ж бачить сигнал на моніторі та сповіщає відповідні служби, аби усунути проблему та уникнути небезпеки. Власне, ось ця одна людина, оператор диспетчерської, замінює роботу кількох сотень, а то й тисяч людей. Під час усіх технологічних процесів працівники лабораторії набирають у виробничих цехах зразки продукції для проби, аби провести контроль якості. Набраний матеріал проходить контроль за 15 показниками, розподіляється проба на дільнику, зважується, просіюється крізь відповідне сито. Потім лаборант розподіляє матеріал за фракціями на мучку, биті зерна та основні. Наша лабораторія визначає вологість смітну домішку, органічну домішку, металомагнітну домішку, органолептичні показники, такі як смак, запах, консистенція, зовнішній вигляд, готовність страви до вживання, розварюваність. У лабораторії зібрані зразки усього асортименту пластівців, які виготовляє підприємство. Тут як монопродукти, де представлений один вид зернових, так і суміші кількох злаків. Адже зерна можуть змішуватись між собою, завдяки чому споживач отримає нові смаки із різноманітною поживною та біологічною цінністю. Ми гарантуємо, що наша продукція не містить ГМО. Вона смачна, якісна, безпечна. Цікаво, що на підприємстві діє принцип безвідходного виробництва. Компанія не користується природним газом, а власним твердопаливним котлом, який для опалення використовує лушпиння. Внаслідок спалювання отримується технологічний та побутовий пар, який використовується як під час виробництва, так і для обігріву приміщень.
А тут розташована дільниця фасування. Уся готова продукція конвеєрними лініями потрапляє до цього цеху. Фасування відбувається автоматично у картонні коробки, паперові чи поліпропіленові пакети та у мішки. На лінії фасування ось такий металомагнітний детектор відбраковує коробки готової продукції, якщо туди потрапляє якийсь чужорідний предмет – чорний, кольоровий або дорогоцінний метал. А також відбраковує коробки з меншою чи більшою за норму вагою. Зараз відбувається пакування вівсяних пластівців у картонну коробку. Спеціальний автомат фасує пластівці зі швидкістю 60 коробок за хвилину. Це неймовірно, але підприємство має такі потужності, що виробляє до 1000 тонн пластівців за місяць, а це 1 000 000 кілограмів. 80% продукції, що випускається, складають вівсяні пластівці. А ця машина називається палетайзер. Вона намотує плівку на попередньо запаковані у спеціальні мішки коробки із пластівцями, аби волога не проникла всередину коробок під час транспортування. Менеджери підприємства переконані, Україна виграє на світовому ринку у виробництві пластівців завдяки культурі помірного клімату – вівсу. У нашій країні його вирощують великими об'ємами, переважно на Поліссі та в лісостепу, а постачається продукція вже більш ніж у 15 країн світу. Перш за все, це Європа, але також ми вже експортуємо до Африки, вже експортуємо до Арабських Еміратів, експортуємо до Ізраїлю. Ми в планах маємо Китай. Наша продукція має високу якість, вона конкурентноспроможна, вона має попит у споживача і вона успішна на ринку. Продукти із зернових – традиційна страва для мільйонів споживачів всього світу. Ринок пластівців щороку зростає на 8%. Люди дедалі частіше прагнуть правильно харчуватися та вести здоровий спосіб життя. Євгенія Олександрівна вже вкотре готує улюблену страву – вівсяні пластівці. Заливає їх укропом та настоює лише 3 хвилини. За смаком жінка додає ложку меду. Сніданок готовий. Джерело рослинного білка та клітковини забезпечено на весь день. А дбає про здоров'я людей український виробник.